Розпаковочка нашої кошельки від мила оптового магазину. Що тут нам прийшло? Все дуже швидко прийшло. Подарунок, дякую. Вернуся на удачу. Так, що тут у нас є? У нас маска, так. Дякую. Палочка наша на кринчик. Так, у нас є що? Главная палочка и пипетка. Боже, обойдем так лишать. Так, и пипеточка. Супер. Мы снова на шампунь. Я там поменяю. Так. Глицерин. Так, все одно мило. Душка свежего месяца. Так, кокосовое масло обращение. Це, напевно, місце фільмове. Фільмове цього моря. Фірма наша сандала. Так. Місце наше дорогого собожнення. Я можу не сніла. Я сніла. Так, я можу зробити. Ну і наклеечки мої. Шампунь і кондиціонер. Ось. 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 Дуже дякую. Все супер. Все швидко. Дякую.